Всім привіт! Ви на каналі «Мама в кубі», мене звати Алла, і сьогодні разом приготуємо кокосовий заварний крем. Легкий, повітряний та в міру солодкий. Я використовувала його при збиранні торта Рафаело. Знизу під відео лишу вам посилання на відеорецепт. Також він ідеально поєднується із фруктовими конфі. Приступимо до приготування заварного кокосового крему. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані. І знизу під відео також розпишу рецепт. До 2 жовтків всипаємо цукор. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Вливаємо молоко. І знову ж перемішуємо до однорідності маси. Всипаємо ванілін або ванільний цукор за наявності та кукурудзяний крохмаль. І перемішуємо до однорідності маси. Завчасно ставимо каструльку з водою, яка у мене вже закипіла. І будемо заварювати крем на водяній бані. Ставимо мінімальний вогонь і постійно помішуючи, варимо до загустіння. Ось помітно, як крем вже починає густіти. Коли проводите вінчиком, лишається слід. Охолоджуємо на водяній бані холодній. Коли крем вже охолонув, він став ще густішим, це помітно. Всипаємо кокосову стружку та перемішуємо лопаткою до однорідності. Перекладаємо в ємність, який будемо ставити в холодильник. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, ось таким чином. Та ставимо в холодильник для стабілізації, як мінімум на години-дві. Можна приготувати завчасно і тримати в холодильнику до збирання торта. Через 2 години дістаємо холодні вершки та збиваємо міксером до стійких піків, до пишності та збільшення в об'ємі. Вершки стають повітряними. Ось такої структури. Як завжди, збиваємо спочатку на низькій швидкості, потім на більш високій. Вже вершки збилися, дістаємо нашу кокосову яєчну суміш, знімаємо харчову плівку та додаємо до збитих вершків. І знову ж збиваємо на низьких швидкостях. Це можна зробити і лопаткою, злегка перемішавши. Ось наш крем і готовий. Ось такої консистенції він у нас вийшов. Після стабілізації в холодильнику він стане ще густішим. І як прошарок у торті, гарно триматиме форму при розрізі. Якщо вам сподобалося готувати разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. І не забувайте, кожна ваша підписка робить мене щасливішою та допомагає розвиватися моєму каналу. Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!